Медіабезпека в інтернет-середовищі. Авторське право. Інтернет – це місце, де можна відкрити для себе безмежні можливості, знайти неймовірно багато нового та відшукати відповіді на будь-які запитання. Інтернет – це своєрідне сховище інформації, безліч розваг, можливість спілкуватись з друзями та багато іншого. В інтернеті процес пошуку і засвоєння нової інформації надзвичайно цікавий і захопливий. Тут відкривається можливість дізнатися про країни, культури, науку, мистецтво та багато іншого. Коли натиснеш пару кнопок або проведеш по екрану смартфона чи планшета. Також можна обмінюватись інформацією чи ділитись враженнями від побаченого, спілкуватись з друзями та подругами чи іншими людьми в соціальних мережах. Проте безтурботне, нерозважливе спілкування несе в собі певні загрози. Небезпека може чекати тебе у вигляді невідомих інтернет-сторінок, шахраїв та недоброзичливих осіб, які можуть намагатися використовувати твою доброчесність та необізнаність з питань безпечної поведінки в мережі у своїх корисливих та підступних цілях. І саме тут грамотність у медіасередовищі допоможе тобі уникнути небезпеки бути ошуканим або взагалі поставити під загрозу втрати здоров'я та життя. Медіаграмотність – це розуміння того, як працює інтернет, як розпізнавати правдиву інформацію та створювати позитивне і безпечне середовище в мережі. Отже, потрібно вчитися бути медіаграмотним громадянином чи громадянкою цифрового світу. Важливо пам'ятати, що в інтернеті можуть чатувати не лише друзі та подруги, а й незнайомі люди, не всі з яких доброзичливі. Звичайно, ти використовуєш інформацію з інтернету не з комерційною метою, а для навчання чи саморозвитку. Проте і тоді, коли готуєш реферат чи пишеш твір і використовуєш чужі матеріали, треба завжди вказувати автора твору і давати на нього посилання. Сьогодні права авторів відстоює закон. А в давні часи митці та майстри-ремісники самі намагалися закріпити авторство за своїми творами, виробами, щоб підтвердити їх належну якість та високий художній рівень. Для цього на витвір наносили спеціальний знак – клеймо, який указував на авторство. Найвідомішим авторським підписом, сигнатурою, є монограма Альбрехта Дюрера, видатного художника епохи Відродження, яка складається з двох букв – А і Д. А художник 19 століття Джеймс Вістлер за сигнатуру взяв зображення метелика. Зазвичай художники підписують свої роботи у правому нижньому кутку картини, як, наприклад, Марія Примаченко – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва. У 2013-му картина Марії Примаченко «Щур у дорозі» стала відомою на увесь світ через порушення фінською компанією Marimekko авторських прав художниці. Marimekko прикрасила роботою Примаченко свої товари та з метою реклами розмістила щура у дорозі на літаках фінських авіаліній Finnair. Роботу української художниці перестали використовувати та створили про неї сторінку у Вікіпедії фінською мовою. Авторське право нагадує нам, що ми повинні поважати чужі твори та не використовувати їх без дозволу. Важливо пам'ятати, що в інтернеті також існують обмеження та правила, встановлені законом України. Закон захищає права авторів та літературні, музичні, драматичні, хореографічні твори, пантоміми, музично-світлові шоу, циркові вистави, театральні постановки, а також твори образотворчого та ужиткового мистецтва, дизайну, архітектури, містобудування, садово-паркового мистецтва та ландшафтних утворень, фотографічні твори. Це означає, що не можна використовувати чужі тексти, фотографії, малюнки, музику чи інші матеріали без дозволу їхніх авторів. Мистецька скарбничка. Авторське право – це закони, які захищають права творців на їхні твори. Сигнатура – це підпис художника на картині.
Монограма – це графічний знак, який являє собою одну або дві-три букви, з'єднані, переплетені або такі, що стоять поруч. Дякую за перегляд, до зустрічі!